зараз ви біля шоколадного будиночка. Надзвичайно цікавий будинок, і я думаю, що ми залітаємо туди внутрі і подивимося, що нас там чекає. Мистецький центр «Шоколадний будинок», утворений 2009 року як філія Національного музею «Київська картинна галерея», де постійно проходять виставки. А зараз ми пролистимо ці фантоми Оливуди Анжеліки. Ну що ж, приємного перегляду. Анжеліка Поливода – художниця, професійний спорт в якої був невід'ємною частиною життя понад 10 років. Зараз, як художниця, працює зі своїми спогадами та намагається в роботах передати власний досвід, пережиті події та емоції. Героями серії «Another Side of the Fence» стали фантоми подій минулого. З усіх видів спорту фехтування здалось найближчим по духу. Зараз ми знаходимося у шоколадному будиночку. Окрім виставки «Фантоми», ще багато чого цікавого. Ну що, ходімо подивимось? Історія будинку розпочалась наприкінці 19 століття, коли відомий київський купець, підприємець та меценат Семен Могилевцев, юрист за освітою, замовив видатному київському зодчому, академіку архітектури Володимиру Ніколаєву, проєкт власного будинку. Зараз ми крокуємо по білій залі, вона найбільша за площею. У її декорі, який символічно розкриває любовну та музичну тему, поєдналися елементи декору класицизму з елементами бароко та рококо. Тут часто влаштовували бали, парадні прийоми та благодійні концерти. Я навіть уявила, як танцюю на балу в компанії галантного кавалера. Кабінет господаря розташувався у русько-візантійській залі, інтер'єри якої нагадують князівські палаци-терем. Окрему увагу заслуговують унікальні різьблені підвіконня, які ще були оформлені за часів Могилевцева. А це постійна експозиція робіт видатного українського художника Михайла Туровського. У 2018 році в мистецькому центрі «Шоколадний будинок» у межах міжнародного проєкту «Повернення США-Україна» відбулася виставка графіки Михайла Туровського «Кредо». На виставці було представлено 60 графічних творів митця. Після виставки 22 роботи Михайло Саулович передав до фондів Національного музею «Київська картинна галерея». На даний момент частина творів входить до постійної експозиції та складається з двох циклів «Холокост» і «Кінець великої утопії». Роботи майстра знаходяться у багатьох музеях і приватних колекціях України, Франції, Ізраїлю, Канади та Росії. Постійна виставка «Скульптура 1970-2000-х років» у мистецькому центрі «Шоколадний будинок» має на меті ознайомити глядача з творами, які зберігаються у фондах Національного музею «Київська картинна галерея». Мамник і дитина. Зала у стилі модерн за правилами тогочасного етикету передбачалася для відпочинку жінок. Різноманітні квіти та рослини були характерні для епохи Ар-Нуво, поширеного у Європі на зламі минулих століть. Унікальним елементом декору цієї зали є автентичні вітражі з ірисами, які є рідкісним прикладом збереження елементів первісного декору в інтер'єрах будинків. Музика.
розміщена на стелі у круглому медальйоні жіноча голівка, є своєрідною реплікою афіші чеського художника Альфонса Мухи для легендарної французької акторки Сари Бернар. А це гранатова вітальня, названа так завдяки кольору стін та зображенню граната. Вона слугувала господареві парадною їдальнею. Мою увагу привернув буфет з гравюрами на біблійну тематику. Давайте спробуємо їх розгадати. Цей інтер'єр нагадує європейський палаццо епохи Ренесансу. Крокуючи будинком, я потрапляю до Мавританської зали. За словами мистецтвознавців, використання орієнтальних мотивів в оформленні кімнат для пиття кави та паління було характерне для багатьох тогочасних міських садиб. Окрасою Мавританської зали є надзвичайної краси кисонована стеля, прикрашена візерунками з восьмикутних зірок та рівнораменних хрестів. Повертаючись назад в минуле, слід згадати ще одну легенду. Могилевцев був завидним нареченим, одружитися з яким мріяло не одне поважне київське сімейство. Питання, чому він так ніколи і не одружився, дуже непокоїло сучасників. Серед мешканців Києва ходила легенда про те, що довгі роки Могилевцев був закоханий у заміжну жінку дворянського походження за переказами княгиню. І саме для зустрічі з нею, коли кохана приїжджала з іншого міста, він збудував цей казковий будиночок. Так це чи ні, можна лише здогадуватись. І ще, не знаю, чи тема кохання тому виною, але в 60-ті роки в шоколадному будинку розташовувався палац одружень, де фотографувалося багато поколінь молодят. В будь-якому разі, це чудове місце для фото і просто гарно провести час. Хай щастить!